чим хизуються зірки в своїх інстаграм. Даша Астаф'єва – ох і гаряча фотосесія відомої української фотомоделі та співачки з'явилась днями в інстаграм і вже розбурхала всю мережу. Так Даша позувала київській фотографці, яка їй виклала ці знімки на своїй сторінці чи то в боді, чи то в гольфі з сіточкою, в рукавицях та засвітила свої гарні груди. Ну гарні ж, правда? Одним словом, мабуть, тільки лінивий не зайшов ще подивитись на такий витвір мистецтва із Астаф'євою. Широким планом. Ще яким широким! Куди поділось її розкішне довге волосся? Просто шокувала своїх прихильників популярна 51-річна американська акторка та співачка. Так нещодавно Лопес відзнялась для відомого глянцю із, ну, дуже короткою зачіскою. Невже підстриглась? А може все ж таки перука? Хоча й більшість все-таки в захваті від сміливості Дженніфер. І закидують її компліментами під фото в інстаграм. А ви що скажете, друзі? Яка Джей-Ло вам більше до вподоби? Белла Хадід. Що за мішки під очима? Так вирішила розкритикувати хейтери днями одну з найбільш високооплачуваних моделей світу. Після того, як вона виклала в інстаграм свої ранкові селфі в бікіні і без. Без макіяжу, друзі. «Щось ти, Белочко, маєш втомлений вигляд», – звернули увагу підписники Хадід в коментарях. І Белла дуже вічливо відповіла їм. Цитую. «Я тільки прокинулась, я прошу вибачення, що мої мішки під очима образили вас. Ой, хотіла б я подивитись на всіх цих хейтерів зранку, які вони принцеси з просоня». Леся Нікітюк. Уся така гламурна і з голим животом вирішила розчищати сніг відома українська телеведуча і поділилась з прихильниками в інстаграм таким сонячним знімком. На цій пафосній хмельницькій ноті я йду відгортати сніг. Шановні, а де купити хорошу лопату? Підписала Леся і як посипались там коментарі з порадами. А я б порадила від себе, як іти прибирати сніг, то якось тепліше одягатись. І от цікаво, чи прибирала вона його взагалі? Ектор Хіменес Браво просто розчулив до сліз всіх в інстаграм зворушливим відео зустрічі з мамою та родиною в аеропорту зірковий шеф-кухар, суддя Мастер-Шеф, який нарешті прилетів додому в Колумбію. Я всім бажаю відчути те, що я відчуваю цієї миті, а просто зараз можете розділити зі мною моє щастя, прокоментував Ектор. Коли будь-які слова зайві –